З материнським теплом та молитвою. Підопічні одного з терцентрів Дніпра шиють спідній одяг для захисників. Самі роблять викрійку, приносять тканину та передають готові вироби військовим. Кажуть, для них це декілька годин роботи, а для хлопців – необхідність. Сил додають ще й думки про перемогу. Як працює швейний міні-цех, розкажуть наші журналісти. Старанно, уважно і головне – з любов'ю та думками про перемогу. У такій атмосфері працюють підопічні одного з терцентрів Дніпра. Так, коли звичайну кімнату перетворили на маленький швейний цех, виготовляють білизну для захисників. Клаптик до клаптику, ниточка до ниточки. Свій внесок у спільну справу робить і Валентина Іванівна. Сама я зробила викройку. Не портніхи, ніхто. Ніхто не швеє. Ми вирішили шити отакі труханочки хлопцям. І от зробили викройку, і ми її увеличуємо і уменшаємо. Всякі є у нас труханочки. А ткані стали нести люди. Просто прості люди. Жіночки зізнаються, кожній вже сьомий десяток. Однак сил на роботу вистачає. На їхньому швейному фронті дух підіймають думки про хлопців-захисників. Це ж якби позив кожної матері допомогти своїм дітям. Це ж наші дітки, вони ж там за нас стоять. За день кропіткої роботи бджілки-трудівниці терцентру можуть виготовити з десяток спідніх речей. Потім усе це добро пакують та передають захисникам. До білизни додають також засоби гігієни. Це приносили наші співробітники, це зубні щітки, паста, шкарпетки. До речі, у нас був період, коли ми в'язали шкарпетки, теплі шкарпетки наші підопічні в'язали. Це для гоління, це і станки для гоління, і крем для гоління, це те, що придбали. Тут ось шампуні, пінка, чай, те, що ми можемо, ну, те, таке, що ми вважаємо необхідне. Ось такий пакунок уже відправляється до одного з медзакладів міста. Там відновлюють свої сили військові. Часто потрапляють до лікарень без особистих речей, тому допомога у вигляді білизни та засобів гігієни вкрай потрібна. При виконанні очередного бойового завдання ми з напарником. Короче, переход, взрыв, напарник погиб, я вижив. Ну, сам себе наложив турнікети, перев'язався, через 3 часа мене знайшли наші розвідчики. Ну так. Дальше Краматорск, госпіталь, потім воєнно-клінічний, потім сюди, ну, знаєте, там на ранених. Здесь вже прооперували, осколочний рук, ног. Ожог правої кисті, правої шеї, ну, чуть, слышу плохо. Такі пакунки допомоги підопічні терцентру передають вже не вперше. За час свого волонтерства нашили майже 400 одиниць спідньої білизни. Кажуть, своє міні-виробництво плекатимуть та вже мають плани на нові зразки одягу. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».